Привіт, друзі, з вами Саша Матвіїв, і ви знову на моєму YouTube-каналі. Обов'язково додивитися відео до кінця, буде знати, в якій зоні червоній чи зеленій зараз в даний момент Польща, і яка ситуація на кордоні, чи є черги, і на яких пропускних пунктах. Якщо ви вже моніторили цю ситуацію, то знаєте, що вона перебуває вже далі в червоній зоні, нічого не змінилося. При поверненні до України ви мусите або сидіти на карантинні обсервації 14 днів, або здати тест в Україні в межах доби, або здати тест в Польщі в межах 48 годин, щоб він був ще дійсний, і тоді ви не сидите на обсервації. Стосовно того, хто їде з України в Польщу, то там так само нічого не змінилося, ви зобов'язуєтесь сидіти на обсервації, крім визначених стражі граничної людей, які звільняються з неї. І зараз по деяких пропускних пунктах є трохи черги. Чому трохи? Ну, бо вони такі, що терпимі, але по кількох пропускних пунктах є досить так немало. Так що ви просто орієнтувалися, коли будете їхати вже до Польщі, то по трьох пропускних пунктах – Шегині, Грушів і Ужгород – зберігаються черги в межах 100 автомобілів. Та кількість автомобілів через день у нас змінюється, і вночі так само змінюється. Вночі трохи менше люди їдуть, вдень більше. Але в загальному ця інформація взята на сьогоднішній день з Держприкордонслужби, які повідомляють, що на сьогодні, 11 січня, по цих трьох пропускних пунктах Грушів, Шегині і Ужгород, приблизно по 100 автомобілів стоять в черзі. У мене є такий невеличкий відеоряд, я взяв із Держприкордонслужби за сьогодні. Ще одна людина скинула просто в YouTube, як він їхав і яка черга. Тому запрошую всіх просто подивитися, як це все виглядає. Не забувайте підписуватись на цей YouTube-канал, лайкати і коментувати. З вами Саша Матвіїв. Всім до зустрічі, всім щасливо!